В Одесі 14-та. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії для вас працює Ігор Буренко. Вітаю. Сьогодні відбувається пленарне засідання Верховної Ради України. Наш кореспондент Богдан Красавцев розкаже про те, які законопроєкти вже встигли ухвалити народні депутати. Отже, Богдане, вітаю тебе. Ти у прямому ефірі. Вітаю, Ігоре, вітаю, глядачі. Зараз уже закінчилася перша половина робочого дня народних депутатів. Вони пішли на перерву, повернуться до зали засідань о 16-й годині. Я хочу сказати, що сьогодні найголовніша тема, яку обговорюють практично всі засоби масової інформації, яка настільки чутна в Маріїнському парку, де знаходиться будівля Верховної Ради, бо там відбувається мітинг. Якщо бути точнішим, то два мітинги. Один за скасування мораторію на продаж землі, другий навпаки проти нього. А українські фермери приїхали в Київ, вулицею Грушевського стоять трактори, і таким чином активісти демонструють або згоду, або не згоду з тим, що влада прагне скасувати, чи, як то точніше сказати, запровадити ринок землі. Сьогодні мало відбутися саме розгляд цих законопроєктів, які стосувалися саме щодо запровадження ринку землі, але вони були скасовані з порядку денного. Так само був скасований законопроєкт про референдум. Нагадаю також, що сьогодні у першій половині дня народні депутати розглядали такі законопроекти, які стосувалися більше державної служби, інфраструктури, економіки, зміни в середині народних депутатів, тобто хтось там приймав, складав точніше присягу, когось навпаки достроково припинили повноваження народного депутата. Власне кажучи, це сьогодні така топ-тема. Гадаю, що найцікавіше також буде і в четвер, бо народні депутати мають розглянути вже в другому читанні держбюджет. Ми, звісно, будемо присутні в четвер і тому будемо з вами на зв'язку. Студія. Дякую, Богдане. Це був наш київський кореспондент Богдан Красавцев. Більше ми розкажемо вже в наступному випуску новин. 70-річний пенсіонер викинувся з вікна 9-поверхівки. Трагедія сталася в одному з дворів Суворовського району, де місцеві жителі і виявили тіло чоловіка. У прес-службі Нацполіції Одеської області припускають, що загиблий скоїв самогубство через важку тривалу хворобу. Наразі правоохоронці вирішують питання про внесення даних до ЄРДР. Вагон зійшов з рейок та розтрощив електроопору. Є постраждалі. Інцидент трапився близько 11-ї ранку на проспекті Небесної Сотні, 10 поблизу кінцевої зупинки 13-го трамвая. За даними патрульної поліції, тілесні ушкодження отримала пасажирка. 60-річну жінку госпіталізували. За попередніми даними, причиною сходження вагона з рейок стало перевищення швидкості. Відреставрований фасад, нова вентиляція, басейн та оновлений спортивний зал. З нагоди 95-річчя з дня утворення фізкультурно-спортивного товариства після капітального ремонту відкрили Одеську обласну організацію «Динамо». Школа плавання на сьогоднішній день здесь занимается. Вы все прекрасно знаете, с 6 утра до 17.00 полноценный день. На сегодняшний день здесь у нас уже есть стрельба из лука, гимнастика, вольная борьба. И не постесняюсь этого слова, тэквондо. Мы сделали многофункциональный зал. Скільки ж коштів витратили на ремонт та чи все так ідеально, як здається, дивіться в розширеному сюжеті вже у наступному випуску новин. Ну і поки це вся інформація, побачимося за 2 години. Далі ефір 7-го продовжить моя колега Тетяна Милинко. Не примикайтесь, буде цікаво.